Вартість святої літургії. Колись маленькому містечку в Люксембурзі один капітан лісової охорони вів розмову з продавцем м'ясних виробів, і старша жінка увійшла в крамницю. Продавець перервав розмову, питаючись її, чого хоче. Довідався, що прийшла попросити трохи м'яса, хоч не мала грошей. Капітана розвеселила ситуація. Він вмішався. «Тільки трохи м'яса? І скільки ж ти збираєшся їй дати?» Жінка сказала продавцеві: «На жаль, в мене немає грошей, але я вислухаю службу Божу за вас». М'ясник і капітан були байдужі до релігії, так що почали робити собі жарти з тих слів. В кінці м'ясник сказав: «Значить так, ти підеш і вислухаєш службу Божу за мене. Вернешся, і я тобі дам стільки, скільки вартує служба Божа». Жінка пішла. Вернулася пізніше, підійшла до прилавка, і продавець мовив: «Отже, добре, подивимось». Взяла вона листок паперу і написала на ньому: «Я вислухала службу Божу за вас». Він поклав папір на одну шальку терезів, а малу кісточку – на другу. Вага не хитнулася. Потім замінив кісточку на кусень м'яса, але папір далі важив більше. Оба чоловіки почали відчувати сором через свої жарти, але продовжували гру. Роздратований продавець перевірив вагу, але вона була справна. «Що ж ти бажаєш, мила жінко, щоб я подарував тобі цілу баранячу ногу?» Притім він поклав баранячу ногу на шальку, але папір важив більше, ніж м'ясо. Ще поклав більший кусок м'яса на терези, але папір і його переважив. Це так вразило м'ясника, що він навернувся і обіцяв щодня давати отій жінці належну їй порцію м'яса. Щодо капітана, то він покинув крамницю інакшою людиною і став палким прихильником щоденної участі в богослужбі. Два його сини стали священниками, один – єзуїтом, другий – отцем чину Пресвятого Серця. Отець Станіслав завершив історію, мовлячи: «Це я із громадження Пресвятого Серця, а капітан був моїм батьком. Після того випадку капітан став відвідувачем щоденної служби Божої, а його діти були навчені йти за ним. Пізніше, коли його сини стали священниками, він радив їм щоденно й добре відправляти службу Божу і ніколи по власній вині не пропускати жертви святої літургії. Якщо історія подобається вам, поділіться нею з другими. Також пам'ятайте, що щоденна свята служба Божа тримає диявола здалека». Оповідання дійшло до нас від вже померлого отця Станіслава.